Миколаївці продовжують долучатися до озеленення рідного міста і створюють ось таку красу прямо біля своїх будинків. Конкурс «Квіти біля будинку» триває. Цього року до нього долучилося ще більше містян. Конкурс «Квіти біля будинку» вже став своєрідною візитівкою Заводського району. Щороку він об'єднує корифеїв і новачків. Головна мета – себе виправдовує. Ще більше містян доглядають за своїми прибудинковими територіями. І не просто приділяють їм увагу, а створюють надзвичайну красу. Восьмой год подряд проходит этот конкурс. Родоначальником этого конкурса был наш Владимир Дмитриевич Чайка. И благодаря запуску этого проекта он уже восьмой год подряд проходит в нашем Заводском районе. Благодаря тому, что такая дождливая весна, мы объезжали несколько адресов, и видно, как народ подключился к этой программе и к этому конкурсу. Ось цей полісадник багато хто бачив, проїжджаючи трамваєм номер першим вулицею Скороходова. І не звернути увагу на різнобарв'я квітів неможливо. Втім, господиня бере участь у конкурсі цього року вперше. Цвітами я всю життя займаюся. Спочатку кімнатами, потім мало місця мені вже стало. Я вирішила пустир такий перед домом облагородити. І 4 роки тому полісадничку. А ось це маленьке дитяче містечко просто небо облаштувала Василиса Сироветник. Тут кожне каміння має свою історію. Господиня розповідає, що допомагали і порадами, і матеріалом усі небайдужі. А зараз тут частково наводять лад самі дітлахи. В них є навіть свій маленький город. Плела спочатку забори, потім потихонечку вони як-то домик, площадки дитячої нету, дуже далеко вона у нас. І тут як-то опасно було їх тримати, все время потрібно було дивитися, тому що дорога, їздять машини. І як-то вирішила зробити їм ось цей домик плетений. Ось 2 роки назад ми його сплели, він їм дуже сильно подобався. По сусідству своїм полісадником може похизуватися і Людмила Лисенко. Вона вже брала участь у конкурсі минулого року. Цьогоріч жінка також намагатиметься здивувати журі. Це все сама. Сама тащу камінь, сама мурую, сама примуровую, сама красю, все сама. Долучитися до такого озеленення може кожен охочий. Необхідно мати бажання створювати навколо себе красу. Луїза Єрьоміна, Павло Ткаченко, МСН.